Не легковажте. Подбайте про себе і своїх близьких. Пам'ятайте про те, що ви можете бути носієм небезпечного вірусу. Особливо відповідальними у цей час лікарі закликають бути тих, хто повернувся з-за кордону. Пряма мова далі. Люди, які повернулися за кордону, повинні про це пам'ятати і пам'ятати про те, що вони потенційно небезпечні для інших. Не відвідувати родичів, сусідів, намагатися людні місця не відвідувати і намагатися перебувати все-таки в самоізоляції. Частина з них захворіла і частина з них хворіє важко і, можливо, і фатально, тому що вони боялися просто сказати, що вони повернулися за кордону і лікувалися, ну, ніби інкогніто, ніби вони собі звичайно жили у Львові, у Львівській області, нічого з ними не було. І коли вже ситуація оберталася зовсім серйозно, вони признавалися. Звичайно, вони всі обстежувалися на коронавірус, ми його виявляли. Іншим людям не треба легковажити. Якщо є заборони на відвідування громадських місць, на те, що носіння масок бути, має бути соціальна дистанція між людьми, цього треба дотримуватися. Ну і очевидно, що кожен повинен про себе подбати. Якщо щось сталося, погане самопочуття, температура підвищилась, кашель, перші дні дзвонити до лікарів. Лікар завжди надасть більшу консультацію, більш кваліфіковану, що робити далі.